На відновлення жовтневого водосховища потрібно до 300 мільйонів гривень. Про це під час брифінгу розповів Борис Дуденко, директор Миколаївводоканалу. Наповнення водосховища допоможе забезпечити миколаївців водою у зимовий період. Наразі проєкт перебуває на стадії обговорення. Прийняття рішення про його реалізацію залежить від органів державної влади, розповів Борис Дуденко. У випадку схвалення проєкту відновлення жовтневого водосховища на виконання робіт по його реалізації може знадобитися близько 3 місяців. Коротко, що ми пропонуємо наповнити наше жовтневе водосховище, яке було 16 років тому зупинене. Ми хочемо його наповнити в тому стані, в якому воно зараз є. Також відновити напірні трубопроводи, також відновити насосні станції, які подавали воду на очисні споруди. І тим самим мати вже джерело водопостачання, яке забезпечить нас зимовий період. Тому що не маємо ми досвіду працювати взимку по тій системі, по якій ми працюємо зараз. Питання щодо прийняття цього рішення залежить від органів державної влади, тому що кошти потрібні досить значні, десь до 300 мільйонів гривень для того, щоб зробити всі ті роботи, про які я зараз кажу. Тому ми розуміємо, що бюджет міста, бюджет області не зможе самостійно цього реалізувати. Якщо не буде прийнята ця пропозиція, також у нас є деякі напрацювання, і ми готуємося до зимового періоду для того, щоб водопостачання відбувалося хоча б на тому рівні, який є зараз, та з тієї якості води, яка є зараз.